Автомобіль до Дня Незалежності України від газовиків Сумщини. Передати військовим до головного державного свята по одному авто – це всеукраїнська ініціатива групи обласних газових підприємств, що працюють під брендом «Регіональна газова компанія». На території однієї з виробничих дільниць акціонерного товариства «Сумигаз» військовослужбовці оглядають автомобіль УАЗ-66. Він щойно з ремонту, виблискує свіжим фарбуванням, на колесах нова гума. Ми знаходимося на території розподільча газова компанія акціонерного товариства «Сумигаз» і займалися прийомом передачею автомобіля УАЗ. Автомобіль 2007 року в гарному стані, технічно обслужений, повністю замінені всі спеціальні рідини, нова гума, має, бачите, його пофарбували, захисний колір і має підвищені прохідні можливості, має повний привід. За вказівками вищого штабу, за розподілом переданий для потреб Збройних сил України. Це не перша автівка, неодноразово дане підприємство надавало допомогу і відмобілізовувало свою техніку для потреб Збройних сил України. Займає активну, в тому числі, громадську позицію, багато, в тому числі і особового складу, крім техніки, було направлено для служби Збройних сил. Ми за це їм вдячні, що вони мають патріотичний такий дух і відповідально ставляться до свого обов'язку. Від початку війни газовики організовують збори коштів на потреби Збройних сил України. Здають компоненти крові, долучаються до волонтерських акцій. Один з надважливих напрямів – це передача українським бійцям автомобілів різного призначення. Цю машину повнопривідну, а значить і високопрохідну, також підібрали на запит військових та підкреслюють – це подарунок воїнам до 31-ї річниці Незалежності України. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України АТ «Сумигаз» передало Збройним силам, а також частково відремонтувало 15 одиниць різноманітної автомобільної техніки. Ця техніка, сподіваємось, допоможе нашим Збройним силам в різних напрямках діяльності, в логістиці, в пересуванні, а також навіть для евакуації населення. Газовики працюють на енергетичному фронті та допомагають захисникам України, які боронять землю, відстоюючи нашу незалежність. Загалом цьогоріч всі газові підприємства групи регіональних газових компаній по Україні передали військовим підрозділам Збройних сил України 205 машин. У п'ятницю Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва розпочав 48-й театральний сезон, який приурочили до Дня Незалежності України. Вранці маленькі сумчани подивилися виставу «Івасик Телесик», а ввечері на сцені будинку культури Сумського науково-виробничого об'єднання відбулась вистава «Спадкоємці Рабурдена» за твором Еміля Золя у постановці народної артистки України Олександри Сокол, в якій був задіяний майже весь творчий склад театру. А розпочались урочистості з привітань і нагороджень. Минулий театральний сезон для нашого утюгу був особливим. Нарешті справедливість взяла верх, і театр отримав звання академічне. Дуже довгим і тернистим шляхом ми до цього йшли. Але, отримавши це звання, колектив театру, мабуть, отримав інший подих, другий подих, як то кажуть, і почав працювати з новою силою. І ось війна. І, можливо, саме тому вашому колективу хотілося і судилося бути серед перших, хто, незважаючи на обстріли і канонади, у березні місяці ходив на репетиції для того, щоб підтримати акцію, започатковану управлінням культури по збору коштів для нашої тероборони. І коли ми 5 квітня провели вже цю акцію в обласній філармонії, в якій практично всю програму робив тюг і філармонія, ми зрозуміли, які ж ми все ж таки потужні колективи. Як же багато залежить від закладів культури в тому, щоб нарешті наступила перемога. І коли оцей перший транш, 82 тисячі, ми передали тероборонівцям, я думала, ну куди ж вони їх витратять? І ось хочу сьогодні прозвітувати, що буквально в тижні три тому зателефонував мені Дмитро Лантушенко, один з керівників територіальної оборони міста Суми, і сказав: «Олена Петрівна, низько вклоняюся вам і працівникам галузі.
ми нарешті придбали автомобіль, який ми хотіли придбати. І повірте, потім були інші внески. Но щоб не оці перших 82 тисячі, ми б ніколи не спромоглися його купити. Тому низький вам уклін і подяка від наших тероборонників. І ми всі ті, хто лишилися в місті і знали, як важко було їм триматися тут, розуміємо, як важлива була ця допомога. Колектив театру для дітей та юнацтва був першим, який почав виступати з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України з дитячими виставами в непристосованих приміщеннях – від бомбосховищ до класних кімнат. Я вам дуже вдячна за те, що ви створюєте настрій собі і нам усім. Дякую вам за вашу постійну роботу. Я почула, що і в перші часи війни ми тут всі були. І ми розуміли, що як важливо десь у переході, десь у театрі, десь на Соборній, десь там на якійсь другій вулиці, коли йдеш там, хто-то грає на гітарі, хто-то співає. От було День державності, таке свято в Сумах. Ми дуже, в нас велика така область по границі з Росією, але наряду з тим усі райони якось провели ці заходи. І тому сьогодні мені хотілося б перш за все подякувати колективу такого академічного театру нашого Сумського. Ми вами гордимось. І від імені Сумського корпусу депутатів обласної ради я хочу вам сказати велике дякую. І ми будемо підтримувати вас в будь-яких ситуаціях. На міжнародному театральному фестивалі «Львівська рапсодія», який щойно завершився у Львові, вистава Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва «Тайне буття» отримала гран-прі, що стало ще одним доказом високого професіоналізму творчого колективу. Шановні друзі, я б хотів подякувати всім, хто сьогодні прийшов привітати наш колектив. Я хочу подякувати і всім, хто сьогодні нагороджений, і хто сьогодні готується для того, щоб бути нагородженим. Я розумію, що тривалий час ви вже чекаєте на виставу. Я готовий підписатися під кожним словом виступаючи. Я вам тільки скажу так. На сьогодні дуже популярне гасло. Все буде Україна. Я вам хочу сказати, що пройде небагато часу, і весь мистецький простір Сумщини, все буде Сумський академічний театр дітей та юнацтва. 48-й театральний сезон розпочався. Колектив театру обіцяє радувати і сумчан, і гостей міста, і обов'язковими прем'єрами, і виставами, які вже давно до вподоби і маленьким, і дорослим глядачам.